цього дня сусіди по карті готувалися весь останній місяць. Наприклад, пропагандісти їздили по вухах холопів вологими історіями, мовляв, змінність влади – це тихий жах. Та й взагалі від лукавого. Вот это все разговоры, это вся ерунда про сменяемость власти, еще что-то, это все от лукавого, это все гадость. Вот да, вы там да, ругаетесь между собой каждые 5 лет, меняете власть, и это вот, а у нас это вот не надо. Вот у нас батька, у нас Владимир Владимирович, и замечательно. Не відставали від останкінських бовдурів і інші бояри. Наприклад, Вівцелюб Кадиров мало не порвався від криків, як сильно країні потрібен ще один термін Путіна. Нет более достойного человека, способного отстоять целостность и независимость нашего государства, кроме Владимира Путина. Как и прежде, будучи его верными пехотинцами, мы окажем ему всю необходимую помощь и поддержку, а также выполним любой его приказ во благо нашей великой Родины – России. Божечки, який же ж він жалюгідний. Вибачте, товариш піхотінець. Велика війна нібито 2 роки йде, а чого не на фронті? Тобто, як не крутий, а єдиний фронт, де Рамзан реально піхотинець – це фронт ожиріння. Ближайшим будущим буде інтересно. Заберемо до все до нашої території. Не тільки до нашої території. Заберемо і чуть подальше, до, щоб там нашим ворогам не було там. Так сюди, знаєш, грустно дома. Але годі вже про Вівцелюба, давайте вже до Путіна повернемось. Ну а цар-батюшка настільки не тримається за крісло і не хоче порушувати Конституцію. З першого дня роботи в качестві президента Російської Федерації я для себе сразу рішив, що я не буду нарушати діючу Конституцію. Всі повинні соблюдати діюче законодавство, починаючи з глави государства. Що, як ви вже зрозуміли, висувається в президенти на 5-й термін. І зараз ми вам старі промови цього ж діяча нагадаємо. Говорять, що саме велика залежність від влади. Я цього ніколи не чувствовал. Я взагалі ніколи не був залежним чоловіком, від чого б то не було. Просто, щоб усі розуміли, з якого рівня балаболом ми маємо справу. Считати, що однажды взобравшись в какое-то начальственное кресло, оно должно принадлежать тебе пожизненно, до гробовой доски, считаю абсолютно неприемлемо. При цьому Путін ще й примудряється щоразу перекладати свою залежність від влади на якісь невідомі зовнішні чинники. Мовляв, я сам не особливий, то й хотів у президенти. Просто з народу дуже попросили. Я для себя еще не принял решение. Пойду я, пойду, не пойду на выборы в 2024 году. Но что касается стабильного развития страны, это многого стоит. Но формально это разрешение есть от народа. Делать или не делать, посмотрю. Прохачі з народу, до речі, це окреме шоу перед кожними виборами. Причому Пісков взагалі не напружується і змінює лише акторів, а сценарій лишається той самий. Так, починаючи з 2000 року, у ролі прохачів були спочатку пенсіонери. Меня зовут Валентина Алексеевна. Насколько я знаю, вы до сих пор нигде не заявляли публично, собираетесь ли вы выставлять свою кандидатуру на президентские выборы. Мой ответ утвердительный. Да, буду баллотироваться. Потім співробітники автозаводу. Владимир Владимирович, хоть сделайте же нам подарок. Огласите свое решение. Ведь мы за вас газ. За вас, так ведь, автозаводцы? Давайте вместе! Газ за вас! Газ за вас! Газ за вас! Газ за вас! Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации. А ось тепер черга дійшла до військових. Ну, якщо можна, звісно, назвати військовим ряжену нісенітницю з Динери. Я в лице всего нашего народа, всего Донбасса, наших воссоединенных земель, хотел бы просить вас принять участие в этих выборах. Вы наш президент, мы ваша команда. Вы нужны нам, вы нужны России. Спасибо большое. Якщо ви думаєте, що це ми просто так з нічів'я вирішили образити Джогу, то ні. Дивак зробив собі кар'єру на смерті сина, що крикнув у Волновасі. При цьому сам Жога старший толком то й не воював. Але щоб краще монетизувати загибель сина, цей жалюгідний не посоромився начепити військові фейкові нагороди. Про що писали навіть російські джерела.
Разрешите представить, это зовется Жога, отец покойного Вохи, нынешний командир так называемой Спарты. Мне наплевать, какие цацки он на себя нацепил, как и мундир, который на нем, как на корове седло, это мелочи. Но в числе прочих нацепил на себя медаль за оборону Славянска, в котором он не был от слова совсем. Після такого шоу його миттєво обрали в, прості господі, депутата ДНР. Тобто на фронт Жога-старший знову не потрапив. І як же смішно у світлі цього всього було слухати пафосні слова пропагандистів під час зустрічі ряженого Жоги та Путіна. Вот эта вот картинка, ну я так думаю, я в этом практически уверен, она обойдет абсолютно все мировые СМИ. Вот этот вот общий план, где стоит президент, и рядом с ним стоят люди в военной форме, стоят люди в русском национальном костюме. Русский национальный костюм, я напоминаю, это военный мундир с орденами. Это герои России. Так-так, національний костюм. От тільки носить його позьор з лівими медалями. І було дуже символічно, що саме така публіка благає Путіна йти на п'ятий термін. Ви наш президент, ми ваша команда. Ви нужны нам, ви нужны Росії. Спасибо большое. Як кажуть, кращого прохача бункерний додік банально не заслужив. Тім, тут треба визнати, що шоу з висуванням на новий термін цього року вийшло змазаним не лише через зашквареного Жогу. Справа в тому, що в Кремлі поставили Шойгу та Герасимову дуже конкретне завдання – взяти Авдіївку до 14 грудня. І це не ми вигадали. Згадайте заяву дружин мобілізованих російських солдатів. Гонят к прямой линии. Родственники мобилизованных пожаловались Путину, что бойцов кидают на мясные штурмы Авдеевки, чтобы взять город к пресс-конференции президента. До якої можна додати обіцянки пропагандистов, мовляв, штурм Авдеевки триватиме місяць максимум. Под Авдеевкой, наконец, началось наступление. Мы устроили там на Авдеевке ад. Авдеевку мы возьмем, и возьмем ее быстрее, чем Бахмут. Ну, может быть, даже в месяц уложимся. А може, і менше. Але два місяці пролетіли, і нічого, крім посадок із горами трупів своїх ганебників, Росія не добилась. Дійшло до того, що, за словами воєнкора Стєшина, пропагандистам взагалі наполегливо не рекомендували згадувати у своїх сюжетах Авдіївку. Слушай, ну, взагалі інформацію об Авдіївці закрили. Якщо ти заметив, ні репортажі, нічого. Закрили її, якщо не ошибаюсь, на третій день. І, звичайно, від такої зради Путін люто кидався по бункеру. До 14 грудня дідусю таки придумали переможний сценарій. Мовляв, поки ви годувальнику грізні тексти штовхатимете, ВКС обстрілюватимуть Україну кінджалами. В нескольких городах України, в Києві, Дніпрі, Хмельницькій області, в день прямої лінії Путіна і саміта ЄС звучали взриви. Сирена воздушної тривоги сьогодні роздавалась по всій країні кілька разів. Після чого можна глибинному народу будь-яку переможну ахінею розповідати. Наприклад, про те, що під час удару було героїчно знищено ЗРК «Петріот». Причому в першому тємніку йшлося про київські «Жуляни». Сообщают о прилете в Киев со стороны аэропорта Жуляны. Предположительно, баллистические ракеты могли попасть в пусковые и или радар подсвета и наведение американского ЗРК «Патріот». Але вбогих крикунів після цього підняли на сміх, адже в районі Києва прильотів взагалі не було. Та й приховати у місті з 3 мільйонами населення знищення ЗРК просто неможливо. Адже детонацію було б видно за багато кілометрів, а для тих, хто сумнівається, ми, для прикладу, приліт по С-300 покажемо. Загалом із жулянами вийшло не дуже, і тємнік терміново довелось переписувати просто на коліні. Так, жуляни легким рухом руки перетворились на Житомирську область. Пока наш президент общался со страной, намекал Украине на ее будущее и приводил в шок Европу, российские военные, как бы в доказательство того, что русское оружие лучше американского, 3 кинжалами помножили на 0 очередной «Патриот». 3 ракетами кинжал на Житомирщине уничтожен ЗРК «Патриот». Ну, что тут сказать? Дуже вірно. Ми б теж дорогий та рідкісний ЗРК у відносно спокійний район поставили. Треба було взагалі на Закарпатті. Ну, це не точно. З іншого боку, всі ж розуміють, що всі ці розгони ніхто і не намагався зробити правдоподібними. Стояло завдання просто створити приємне інформаційне тло під час виступу діда. Так, щоб ванюші слухали і паралельно в телефончику про нібито попадання в бункер з генералами НАТО читали.
авиабаза Староконстантинов и некоторые подземные объекты на Хмельницкой линии на западе Украины были поражены как минимум 3 гиперзвуковыми ракетами «Кинжал». Подземный бункер в отдельных уголках Украины означает важнейший центр управления и контроля, укомплектованный персоналом НАТО и украинскими офицерами. З початку Великої війни це було вже 1488 попадання ротом у бункер з генералами НАТО. Такими темпами незабаром у НАТО, між іншими, генералів не залишиться. І вже тоді точно Путін Росію до беззаперечної перемоги приведе. Не дарма ж Мардан про це так мріє. Нужно бути совсем безнадежно глупим чоловіком, щоб не розуміти, що ми будемо выбирать даже не президента, не сколько президента, сколько верховного главнокомандующего, который должен привести нашу страну к безусловной военной победе. Или военно-политической, как угодно. Военная победа, она всегда политическая победа. Ось тільки далі мрій справа не йде. І замість беззаперечної перемоги, штурму Києва та виходу на західні кордони, президент величезної країни змушений був на головній прес-конференції року обговорювати бої у селі Крінки. Некоторое время говорят о некоем плацдарме противника на левом берегу Дніпра, в районі населеного пункту Крінки. Да, Крінки. Вот, что вообще это за плацдарм? ВСУ зашло на этот участок, он небольшой. Я где-то какое-то время назад НГШ сказал, не спешите их оттуда выдавливать. Прямо скажу, нам выгодно, чтобы они туда подавали бездумно дальше личный состав. Бункерний дідуган явно не про таке мріяв через 2 роки війни. Але на розкатану в Кремлі губу боляче наступив чобіт солдата української армії. І тепер навіть Путіну доводиться відмазуватись і викручуватись, мовляв, Крінки здали, щоб життя своїх солдатиків вберегти. ВСУ сосредоточило удар артиллерии по очень узкому участку берега левого, ну, для того, чтобы сохранить ребят наших и не подвергать их излишнему риску, не нести потери. Было принято решение военным командованием отойти на несколько метров. І ми собі у ці хвилини уявили, як було слухати подібну дичину родичам окупантів, яких пачками зараз сили оборони України утилізовують в районі Кринок. Самі послухайте додіків з Осетії, які дивом залишились живі. Із роти із 86 чоловік на 7 чоловік вийшло. Всього 7 людей вижило із цілого підрозділу. Весь інтернет забитий кадрами, де кулеметний розрахунок за 1 хвилину викошує групу росіян. Красавчики, давайте працюйте, працюйте. Мінусують, диви, мінус. Але Путін просто плює на овдовілих і осиротілих з його милості громадян Росії. У наших воєнослужащих там потери санітарні. 2-3. От 3 дні назад було 6 чоловік ранених. У противника десятки погибших. А родички загиблих таке слухають і як найглибше язички засовують. Інакше компенсацію і ладу не дадуть. І мовчання народу дозволяє цареві взагалі не паритись, що називається пуститься берега. Ми, наприклад, були трохи шоковані, коли не якась там останкінська нісенітниця, а особисто президент величезної ядерної країни надумав порівнювати Україну із сектором Газа. І ви, і всі тут присутні, і во всьому світі бачать. Посмотрите на специальную военную операцию и то, что в Газе происходит. И почувствуйте разницу. Но ничего подобного в Украине нет. И тут и с Путиным складно не погодиться. Але тільки в тій частині, що порівнювати дійсно не можна. Адже порівняно з умовним Маріуполем, Бахмутом, Авдіївкою чи Мар'їнкою, війни у Газі нема взагалі. Як і руйнувань також. Мар'їнка стерта під фундамент, і це бачив увесь світ. Яким же мерзенним, цинічним покидьком треба бути, щоб за таких обставин корчити з себе святошу? Адже він начебто в Луганськ таємно їздив. Був, ну правда, був так незаметно, але, тим не менше, по Луганську проїхав, посмотрел. Все виглядає доволі скромно. У вас все скромно, але все так убрано, чисто, акуратно. От і непогано було б ще таємно в Маріуполь з'їздити. І кількість табличок на таких братських могилах порахувати. Вот, здравствуйте. Смотрите, как в Мариуполе на кладбище людей хоронят. Вот. Человек. Вот, человек. Все.
И вот так вот очень много могил неизвестных людей. Спутник зафиксировал уже третье место массовых захоронений вблизи Мариуполя. Кадры из поселка Старый Крым, где видны длинные траншеи на кладбище. Это братские могилы, тела там складывают в несколько слоев. Что там, черти, бережете вы людей, да? Не так усе, як у Газі. Посмотрите на специальную военную операцию и то, что в Газе происходит. И почувствуйте разницу. Ну нічого подобного в Україні нет. З іншого боку, подібне пробивання дна особисто Путіним вже стало традицією. Коли вся прес-конференція довжиною в 3 години – це набір штампів, маніпуляцій і фейків. Де завжди винні західні партнери, бандерівці, Євросоюз. Конфлікт, який пройшов на Україні, він з чого почався? Давайте спомнімо, ми не пожаліємо 3-4 хвилин. Почався з перевороту на Україні в 2014 році. Це хто робив? Американские наши дружки. Вот это плюс безудержное стремление подползти к нашим границам, захватив и Украину в НАТО. Все это привело к этой трагедии. Плюс еще значит, кровавые события на Донбассе в течение 8 лет. Все это привело к трагедии, которую мы сейчас переживаем. Они вынудили нас на эти действия. США задумали и организовали, а Європа стоїть і мовчить на це смотрить. А Росія ніколи і ні в чому не винна. Вона всіх перемагає, економіка зростає, а міністр сільського господарства може похвалитися міцними яйцями. Совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. І ми, коли все це дивимось, то більше не дивуємось, чому в ефірі федеральних каналів настільки багато відвертих маньяків та й просто душевнохворих людей. Очевидно, що риба з голови згнила. І якщо Путін не соромиться вихвалятися і брехати на весь світ, то іншим чого париться. І вони не паряться, через що інформаційна політика в ядерній державі перетворюється на щоденники божевільного. Втім, не можна не відзначити, що нас такий підхід у ворога навіть влаштовує. Нехай і далі вихваляються та живуть, не знімаючи рожевих окулярів. Тим болісніше буде рано чи пізно зіткнутися із реальністю. І зіткнутися обов'язково доведеться, як мінімум тому, що добро завжди перемагає зло. Скільки б м'яса та заліза у нього не було. Близько року тому озлоблені напівкровки з Ордло заходились від щастя під час обстрілу ракетами українських ТЕС. Ще не пам'ятаю, що Суровікін вийшов на роботу тільки в понеділок. Вийшов на роботу вже і потушив уже світ у них там, в кінці тунелю. Останеться Україна без електроенергії, без топлива, буде розрушена життєво важлива інфраструктура. І дійсно Україна уйде в кам'яний вік. Дай Бог. І тоді ми прямо говорили цим жалюгідним, що Бог не тімошка, як то кажуть, бачить трошки. А запущений бумеранг зазвичай вертається, а ще боляче б'є по голові. Особливо найагресивніших шизиків. Дуже хороші новини з Укрбомжатника. То температура в квартирах жителів так званої України зимою буде не вище 16 градусів. Конкретно цей екземпляр одного із недорозьких телеканалів реально шаленів від того, що мирні українці страждають. Такий, знаєте, суто російський антихвашизм. Коли воюєш із цивільними і геть зовсім не соромишся цього. У них почалась темна ніч. Ну, наконец-то вона почалась. Проте минає рівно рік, і що ми бачимо? Саме цей товариш чимось дуже невдоволений. Ну, давай вже смішний, починай скаржитись, ми уважно слухаємо. Донецьк під обстрілом, в Донецьку немає води по всьому місті, попали по фільтрувальній станції, якщо не помиляюсь, перебили електричество. Вот. І от город вже вторі сутки стоїть повністю без води. Ну, многим цього не зрозуміти, але мені здається, що потрібно буде зробити так, щоб деякі там це поняли, теж, що таке бути без води, без світла, без газу. Це ж треба. Людожери рили комусь яму і несподівано у неї самі шльопнулись. До того ж, про обстріли це опудало зараз відверто бреше. Донецьк під обстрілом, в Донецьку немає води по всьому місті, попали по фільтрувальній станції. Бо насправді відсутня вода саме через електрику. Справа в тому, друзі, що в молодих недореспубліках трапився блекаут. Самі подивіться, як із цього приводу лютують жителі вже сусідньої Линири. Ні, вже цілу неділю. Нет води, нет отопления. 7 днів без світла, тепла та води. І це всередині грудня. Справжня гуманітарна катастрофа. А трапилась вона тому, що через негоду спочатку обмерзли, а потім обірвалися дроти. В домі
минус 6 градусов. Вот так и ходим. Вот одетые, полностью одетые штаны, кофты. У нас оборвались провода, нет света. Вот с понедельника ночью как оборвались, и все, так и сидим. В холоде, без света. Вот так и греємося ніяк. Одетые спим, вот так и греємося. Ну, здавалося, проблема ж незначна. І в теорії аварію легко ліквідувати. Однак лише там, де є хоча б якась кількість ремонтних бригад. І це ж не про Ордло. Бо в недореспубліках ще з часів штурму Маріуполя місцевих трудяг почали масово утилізувати. Мы заступили на участок, когда 9-й полк пробил нам дорогу. Первый батальон полка дошел до черты Мариуполя и кончился. Дальше действовать начали мы. Остатки костяка 1-го батальона еще воевали вдоль окраины. Но на сегодня, можно сказать, выбыли и они. За 8 лет в Донецке не произошло никаких тенденций положительных. Сейчас там вообще отсутствует такая категория, как взрослый мужчина там, в возрасте там, от 25 до 55 лет. Там обескровлена территория. Те, кто не уехал, те мобилизованы, очень большие потери. Народная милиция, там 4-й, 5-й, 6-й состав уже меняет свой. Их продолжают стачивать в бессмысленных лобовых мясных так называемых штурмах. Это все очень печально. А у Мар'їнці та Авдіївці добили остаточно. В результаті час іде, за вікном морози, а цілі міста продовжують виживати без світла і тепла. Говорят, нет заявки. То же самое. Нет заявки. Что значит нет заявки, если с первого дня люди звонят? Один провод провести от одного столба до другого. Больше ничего не надо. Там ничего не заварено, ничего такого нет. Крім того, по всей Дерляндії еще и нема бензину. И это при том, что в их альтернативной реальности это уже нібито территория России. Ну то что там? Країна бензоколонка. Где пальне для новых колобів? ДНР на АЗС начал пропадать бензин. Але у відповідь, як завжди, тиша. А хоча ні, місцеві проросійські блогери все ж таки активно ниють, а у вільний від скиглення час бігають з каністрами по заправках. Донецк. Только что человек вернулся с юга города. Мирный, широкий, голубой. Бензин 92-й не нашел. Сказали, привезут к вечеру. Ждем. Пустая канистра становится нашим постоянным спутником в машине. Однак блогери – це, звичайно, добре і весело. Та вгадайте з одного разу, чи розповів хоч один російський чи новоруський канал про ось такі стихійні бунти замерзаючих людей? Все без света, все без света. Не помогать, надо было этим властям раньше приезжать. Почему отвечаете только твои, остальные ничего не слышат? Цуськи, у Росії, де нібито страшенно люблять жителів Донбасу, взагалі вдали, що нічого особливого не відбувається. Мовляв, та подумаєш, замерзають сотні тисяч людей. Їм навіть корисно. Нехай гартуються, як діди, їм ще до Вашингтона з калашами йти. Но, как говорится, это не точно. Ще більш цинічніше на гори своїх відреагували місцеві колаборанти. Чувачки, здається, знущаючись, видали на гора цілу авоську сюжетів про те, як класно пройшла прес-конференція Путіна. Дуже приємно було від того, що і помітно, що президент в питаннях касаємо нових регіонів Російської Федерації з особливим трепетом і з особливим чувством відповідав на ці питання, тому що дійсно ми на себе відчуваємо особливе внимання російського государства. І як не впевнено, цар-батюшка думає про народ. Навіть в його очах було помітно його особливе відношення до нас і те, наскільки він цінить і підтримує нас і в своїх ділах, і в своїх словах. Нам дуже хотілося уточнити, що там Путін. Хоч якось допоміг із ремонтом та з бензином. Але прикол був у тому, що новоросів лишили в біді навіть ті регіони, які буцімто взяли над ними шефство. Ті, які перед камерами щось постійно показово лагодять і передають. Одна із задач, яку поставив президент, це встановлення і оказання допомоги народам республикам Донецької, Луганської. Югра поможе встановити Макіївку. Астраханська область, Кременський район Луганської народної республіки заключили соглашение о сотрудничестве. Регион будет оказывать Кременскому району содействие в восстановлении инфраструктуры, поддерживать жителей гуманитарной помощью, готовить сети и социальные объекты к зиме. Вже навіть самі мешканці окупованої частини Донбасу заговорили про те, що треба терміново кликати ремонтників з інших регіонів. Происходящее называют преступной халатностью и требуют признать катастрофу и обратиться к регионам России с мольбой о помощи, выделить хотя бы по бригаде ремонтников. Але, йой, за останні 10 днів ми якось не помітили черги з бажаючих допомогти. Тобто помічників начебто багато, а обірвані дроти, як валялись на землі, так і валяються. Просто
деле города и всю республику немножечко трясет по энергетике в связи с такими погодными условиями. Это обледенение проводов не выдерживает наши вышки, не выдерживает наши опоры, ломаются, падают. Тільки но зникла опція телепоказухи, і чувачки, які нібито взяли шефство над Донбасом, колективно злились. Що там, хлопці, своїх не бросаєм, да? А ось цих людей ви часом не кинули? Совість є у вас или как-то так? В исполкоме ответили, что будем сидеть до пятницы, когда пойдет плюсовая температура. Пардонте, пятница какого месяца? Зима только началась. Заколдованное королевство. Всем на все начхать. В докладах в Москву все хорошо, все под контролем. Представляете, а так почти вся республика живет. Только еще и воды нет. А у многих и отопление. І хочеться вірити, що після такої ганьби хоча б невелика частина жителів Донбасу прозріє і усвідомить, що потрібно Росії лише для того, аби бункерний дідуган міг гратись в геополітику. А у нього, якщо вірить пропагандістам з Ордло, щодо цього є великі плани. Одеса взагалі російський город. Ми ж знаємо про це. Всі об этом хорошо знають. Тих, у кого є мозги в українській колонії, прекрасно розуміють, що Одесу Росія вже точно заберє домой. Зрозуміли, проречена виявляється Одеса. Ну, ще пак, там же півміста, увага, з німецькими хрестами ходить. І от люди пішли там в одне з кафе, заходять в одне кафе, в інше, і у людей було впечатлення, що вони попали в прошлое. В общем, сидять німці в німецькій формі з хрестами, а вокруг них жінки низької соціальної відповідальності. А інша частина, закрившись на власній кухні ночами, вивчає російську систему оподаткування. Ми ж нічого не вигадуємо. Самі послухайте, яка краса. В Одесі зараз дуже головний, знаєте, вопрос? Я спілкуюся там з одеситами, пишуть, вони зараз всі вивчають налогову систему Російської Федерації, тому що всі займаються якоюсь торговлею, і просять, як тільки все, от, город буде освобождений, щоб по блату всім зробили побыстрее паспорта Російської Федерації, тому що їм треба буде переходити на налогову систему Росії. Після цих слів ми навіть не знали, сміятися чи викликати пропагандістам швидку допомогу. У Донецьку, до речі, є чудова клініка з промовистою назвою «Перемога». Думаємо, там точно допомогли. Тому проблема така, що тільки зайдемо, щоб больше паспортов раздали сразу. И вот так вот. И сертификаты для ведения бизнеса. Да, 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 да. Сертификаты. Они очень переживают. Больше людей ничего не интересует. До того ж, найцікавіше, що такі висновки робляться на основі слів Путіна з прес-конференції. Це прям мега-серйозний рівень. Хоча чого це не? Якщо ви не знали, друзі, то у Москві зараз центр усієї світової політики зосереджений. Сейчас центр міжнародної політики знаходиться в Москві. Ну, і там, де знаходиться наш президент. І ти слухаєш все це і думаєш, і не соромно ж цим пристарілим дядькам так відверто підлизуватися, ну це ж просто сміх, не інакше. І про центр світової політики, і про значимість слів Путіна. Ми просто нагадаємо, ваш цар і у Херсон назавжди приходив. Це, між іншим, на всіх телеканалах озвучували. Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами. Навсегда. А его топові єдинороси и в Харківской области назавжди обіцяли. Очевидно, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет. Як там справи? Все вийшло? Чи, може, так накивали п'ятами, що власного лоба набили? Тобто слова і вашого Путіна, і бояр взагалі нічого не варті. А тому погрожувати комусь бункерними фантазіями, м'яко кажучи, не серйозно. У тих, у кого є мозги в українській колонії, прекрасно розуміють, що Одесу Росія вже точно заберє домой. Ну, як ці смішні збираються потрапити до Одеси? А на блакитному гелікоптері? На парасольці, як Мері Поппінс? Чи, може, на перегарі Гурульова? Просто інакше доведеться форсувати Дніпро. А дехто, нагадаємо, під Білогорівкою потонув у Сіверському Донці завширшки у 30 метрів. Украинские военные тем временем уничтожили понтонную переправу через Северский Донец. Везде говорят, все хорошо, у нас все идет по плану, все развивается согласно каких-то там планов. А можете мне, если это не секрет, конечно, рассказать, согласно какого плана была сожжена батальонно-тактическая группа под Белогоровкой? Ну, какие у них шансы лепить понтоны на Днепре? Певно, що жодних, і це визнають навіть російські воєнкори. Мовляв, про Одесу зараз навіть говорити не варто. Ми всі мечтаємо о том, щоб ці території вернулись в родную гавань, но, к сожалению, пока эта перспектива весьма отдаленная, тем более по Одесі, по Николаєву. Але, як то кажуть, мріють не шкідливо, а донецькі колаборанти ще ті хвантазьори. Так хвацько перемагають українську армію ротом, що навіть експерти у студії Соловйова відпочивають. Ну, ті ж мужики, розповідайте, коли там вже фронт обвалиться?
то мы все увидим самое интересное. Это, мне так кажется, это январь-февраль начнется тот перелом, о котором мы говорим. Уже финал виден, понятен и близок. Уже все сделано. Уже на самом деле, ну, как бы, решение достаточно понятно. Ой, все, рятуйся, хто може, здається, ми нарвались на серйозних людей. От як вискочать вони в січні-лютому, як покажуть бендеровцям Кузькіну мать, що із спецоперацією у 24-му році вже точно закінчиться. То победа буде тільки за нами. Ну, а всьому тому Укрзвіню кришка, слово совсем. На ній це прекрасно розуміють. У 24-му году, мені кажеться, буде розв'язка. І чого ж би їй не закінчиться, якщо мудрі путінські генерали нібито дуже грамотно воюють і кожного свого солдатика бережуть. Зараз лінія фронту відодвигається. В сторону противника, мы каждый день там продвигаемся там, на какой-то очередной там, взводный опорный пункт, на какую-то очередную позицию, занимаем, подчищаем. Ребята работают спокойно, удумчиво, профессионально, вот, и стремясь не допустить потерь среди личного состава. Тут ми зробимо ремарку і просто зазначим, що записується цей треш не так далеко від Авдіївки, всі посадки навколо якої завалені тілами російських солдатів. Можем нагадать, как донецкие волонтеры на черные мешки гроши собирали. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный. А лікарі закликали колег зі всієї Росії приїжджати та рятувати поранених. У нас сейчас серьезные потери, как всегда при таких тяжелых боях. И больницы завалены ранеными. Я прошу всех имеющих хирургическую квалификацию врачей страны вспомнить о своем врачебном долге и долге перед Родиной. Взять отпуск на работе, приехать пару недель, спасти десятки, сотни жизней. Выехать на пару недель, разгрузить горловскую хирургию, прежде всего, и донецкие больницы. И когда за таких умов по телевизору начинают заливать про нем'ясні штурмы, это феєричний глум насамперед над своими ж. Однак, чого не зробиш заради контента, правда? Хоча ми все ж таки порекомендували б новоросським титанам думки дві речі. Ну, по-перше, смішно звинувачувати когось у бездуховності, а через 5 хвилин радісно посилатися на судімого педофіла Скотта Ріттера. Скотт Ріттер теж недавно дав інтерв'ю, в якому він висказав мнение, що Росія обязана просто відрізати Україну від Чорного моря. Зачем это делается? Вот давайте задумаемся, зачем это делается. Ну, наверняка для того, чтобы обезопасить Крым, обезопасить нас, то есть Донецкую, Луганскую народную республики, значит, Херсонщину и Запорожщину, где люди уже являются гражданами Российской Федерации. А по-друге, спробуйте хоча б запам'ятовувати, а краще записувати свої прогнози. Що там додік фронту січня обвалиться, да? То ми все увидимо саме інтересне, і мені так кажеться, январь-февраль почнеться той перелом, котрому ми говоримо. Ну тоді ми вам торішнє відео нагадаємо. Наші дуже швидко будуть продвигатися і очищати землю. А моральний дух почне внутрі розлагатися, і достойного сопротивлення наші війська, вже союзні війська, не будуть, як говориться, отпор ощущать на своем продвижении. Так что, ну тут вот буквально, я думаю, в неделе две мы увидим перемены, и дальше все пойдет по накатанной, по простой. Я это прекрасно понимаю. Вы знаете, это прекрасно понимают американские военные. О, впізнали пропагандистов. Тобто, щороку балаболи годують народ липовими перемогами, обіцяють чимало і навіть не пробують вибачитись, коли їхні прогнози збуваються з точністю до навпаки. І наша ж правда, халопи ж тупі, нічого не пам'ятають. Та й гречку з півнячими гребнями у вигляді зарплати Росія, як раніше, видає. Проте кожна така історія – це дуже яскравий приклад усієї, прості господі, журналістики в русском мірі, де крику нам просто нема чого запропонувати людям, крім фейків, ненависті та порожнечі. І нічим не підкріпленої бравади. Є у світі традиційна народна забава, називається вона «Лізні Баріну». І це саме те шоу холоїв, яке ми просто обожнюємо дивитися. Чим відрізняється наш президент від дуже багатьох інших? А йому реально люди цікаві. От він реально їх слухає. От він хоче, от він їх, от видно, от він їх слухає, йому це важливо. Там, він вникає. Путін думає о судьбі країни, народу. Одразу після абсолютно нудної і жалюгідної прес-конференції царя холуї, що називається, заострили язички і на випередки кинулись в бій.
Бідолашний Путін йому після цього, судячи з усього, було лоскотно сидіти на стільці. Ви знаєте, позвонили некоторі професори із Сербії, із ряду інших країн європейських, і кажуть, що які ви щасливі. У вас президент действительно человек, это личность, который привык брать ответственность на себя. Мы увидели человека, который действительно олицетворяет собой главу государства. И это не, прежде всего, права, а это обязанность. Это готовность брать на себя ответственность абсолютно по всем вопросам. И отсутствие любой боязни при решении этих вопросов. Кількість перлів просто била всі рекорди. Лизуни старались з усіх сил. Годувальника то всієї Росії, виявляється, всі політики світу, не відходячи від телевізора, аж 4 години дивилися. Я знаю абсолютно точно, чим сьогодні займалися 4 години. Байден, Шольц, Макрон, Ріші Сунак. І чому Зеленський так переживав? Тому що, очевидно, вони всі неотривно слідили за прямої лінії, суміщеної з прес-конференції президента Російської Федерації Володимира Володимировича Путіна. А Україна на час прес-конференції так взагалі нібито завмерла. Усі роботу кинули і кожне слово кремлівського старця ловили. Інтересно, що 75% да, українців смотрели Володимира Володимировича? Ну так. Божечки, ну як тут не сміятися? Ну це ніщо інше, як наркоманія, яку вже треба примусово лікувати. Хоча цифру 75 ми загалом підтверджуємо. Просто правильно говорити не про 75%, а про 75 осіб. 75% да, українців смотрели Володимир Володимирович? Ну так. Але не заважатимемо пропагандістам облизувати начальника. Ну робота у людей така. Просто уявіть цей жах. Приходять люди на роботу, а їм треба в ефірі слинявому маразматику компліменти відважувати. Дід такий чуйний, такий уважний. Усім намагається допомогти, а про ситуацію на фронті, увага, кожну дрібницю знає. Особе внимання к спеціальній воєнній операції. І от тут прямо було видно, наскільки Путін глибоко в темі, наскільки от на кончиках пальців знає ситуацію на кожному участку фронту. И с какой любовью и заботой говорит о настоящих героях. Тут вже ми сміялись, не стримуючи себе, адже саме знаннями про фронт дід виставив себе настільки посміховиськом, що в шоці були навіть ура патріоти. Послухайте, наприклад, що брякнув Путін із приводу боїв у Кринках. Це ж просто за межею добра і зла історія. У наших військовослужбовців там потери санитарные. 2-3. Вот 3 дня назад было 6 человек ранено. У противника десятки погибших. Всім зрозуміло, виявляється, втрат взагалі нема. Пару поранених всього. Потери санитарные. 2-3. Вот 3 дня назад было 6 человек ранено. І ти слухаєш це і думаєш, от що це? Його просто у доповідях обманують, чи бункерний все знає, але нахабно бреше всій країні у вічі. Адже, вибачте, якщо немає втрат у Кринках, то хто ж оцінює на цих відео? Із роти, із 86 чоловік, на 7 чоловік вийшло. Тобто із цілих підрозділів виживають одиниці. Нас 7 чоловік вийшло, нам Всевишній розрішили ще пожити. Додамо сюди ще сотні знищених одиниць техніки на цьому напрямі, причому, як завжди, з пруфами, де їдуть колони, гоп, і їх уже нема. І кожне подібне влучання – це одразу кілька трун для російських родин. І просто уявіть, що відчувають матері та дружини загиблих під Кринками, коли Путін спочатку про двох поранених говорить, а потім починає заливати про українців. ВСУ зашло на этот участок, он небольшой, 1200 примерно в длину был, и где-то 300 метров в ширину. Ну и вот, я даже не знаю, зачем они это делают. Это они пихают своих людей на просто истребление. Вот у наших военнослужащих там потери санитарные, у противника десятки погибших. І добре б дід, перебуваючи в маразмі, дурість брякнув, і якось це всі зам'яли б і забули. Але ні, вилазить смішна боброїдка і починає охкать і ахкать, мол, який же ж Путін, як він українців любить. Мене дуже так, не то, що поразило, я, собственно, від нашого президента другого і не ждала.
Но это было сильно, когда он несколько раз подчеркнул, говоря о гибели с той стороны, что это трагедия. Трагедия для них. И тем не менее трагедия. И я уверена, что он именно так это и воспринимает. І там же в українській армії лише ж комбайнери залишились, і добровольців взагалі нема. Менше там... тисячі чоловік добровольців да. в цьому році вступило в ряди ВСУ. За год, серйозно? Да. Ну от тебе, пожалуйста. А у нас 450 тисяч. А хто остальний? Какой-нибудь нещасний фізрук, какой-нибудь комбайнер, какой-нибудь там машиніст, которого загребли. А чи можна було б уточнити, а звідки ці цифри? Але робить це зовсім безглуздо, адже Сіманьян – це завжди про гасла і ніколи про факти. Тітка банально не дуже розумна, тому просто працює в не найскладнішому жанрі перемога ртом. І от в итоге то, к чому прийшли. В Ленинграді, городі у п'яти углов, получив по морді Сані Соколов. Пел не музикально, скандалив, ну і, значить, правильно, що далі. Це все, що я можу сказати по поводу України. О, чули поетесу. А якщо хтось не зрозумів, ті, що отримали по морді, це вона Україну і українців має на увазі. Мовляв, українці жах, які невдячні виявились. Неблагодарность, на мой взгляд, это одна из худших черт, которые вообще могут быть. А тем более неблагодарный народ. А здесь неблагодарность, помноженная на историческую, отсутствие исторической памяти, еще и помноженная на фантастической степени в кубе просто оборзение. Не захотели матинцы России ручки целовать на знак любови. И нет, чтобы за такие подарки до скончания века России матушке говорить спасибо. Нет, чтобы думать о том, а какую еще ручку мы не облобызали России матушке за такие подарочки. А какую свечечку в каком храме мы еще за здоровье России матушке не поставили. Нет же. От и довелось им по морде боляче тріснуть. Ух, на яку ми, друзі, небезпечну маргариту з вами нарвались. Получил по морде Сань Соколов. Это все, что я могу сказать по поводу Украины. Ось тільки по факту тріснуть у Сімоньян, може, хіба що в куточках рота і штани весною після зимового обжорства. Адже у божевільних крикунів типа Марго або того жалко генерала Гурульова, що зібрався на штурм Карпат. Президент що сказав? То, що ждали, в принципі. Що працюємо до победи. У тебе впереді форсування больших водних преград, штурм мільйонних городів. Правда? То есть уже должен представлять себе за горизонт боевые действия в горах, в Карпатах. Это все же будет как-то? Є одна, але глобальна проблемка. І полягає вона в тому, що від вересків халва у роті солодше не стає, як не стає легшим окупантам на фронті від переможних реляцій в ефірі. Якщо посмотреть весь фронт, у них сейчас трещит. Вот треск уже очевиден, все видят, противник видит. Снарядов, вот вы говорили, вот только что не хватает. Не хватает, да, и дальше будет еще больше не хватать, потому что у нас их все равно становится больше, а у них меньше. 24-й год для Украины будет решающим, останется ли она как государство или вообще исчезнет навсегда и даже со страниц истории. Якби хоч 1% обіцянок з Останкіно збувався, Україні реально було б вкрай складно. А так, язиком скрізь просування. По всій лінії фронту ми почали тиснути противника. Где-то более активно, где-то менее, но противник сейчас вынужден оставлять ранее занятые позиции. Занятые и обжитые. Наша оборонная машина планирует завершить все военные цели СВО в этом году. Фронт трещит від техничных новинок российского ВПК. Украинцы еще жалуются на наши средства радиоэлектронной борьбы. Оказывается, наши глушилки успешно подавляют натовскую технику. Мы не можем открыто в рамках эфира говорить о тех приготовлениях, которые есть. Я их просто многие знаю. Там їх ждуть дуже багато неприємних технічних, в першу чергу, сюрпризів. А насправді, ну точніше, на карті цього не видно. Чи може якісь прориви є? Ну, чи може намічаються? Тобто можна 200 разів на тиждень розповісти, що Україна приречена, можна влаштувати сеанси мозкового анонізма з мріями про Харків та Одесу. До кінця 24-го року вийти на західні границі Донбасу. Вот, ну, на мой взгляд, вполне реально і вполне так скромненько. І аж до кінця 26-го року, тобто навіть не 25-го, видите, освободить Дніпропетровськ, Харків, Запорожжя. При этом он явно не услышал, что Путин говорил про русский город Одесса. Вот-вот. Да? Вот. Поэтому, говорит, Одесса и Херсон останутся там, на территории Украины. Да нет, конечно. А ще можна вигадувати феєричні історії про знищені бункери з інструкторами НАТО.
Мы, конечно, обладая технологиями, понимая планы, комплексным ударом различных систем, в том числе гиперзвуковых ракет «Кинжал», просто поразили заглубленные командные пункты. И на удивление там были натовские офицеры, польские, чешские, которые приехали проводить рекогносцировку и, скорее всего, тренировать Украину, используя самолеты F-16. Але на практиці вся ця балаканина не допомагає від слова зовсім. Канашенков і Шойгу вилазять перед камерами, а хвалиться їм тупо нема чим. Новий рік на носі. Наступ триває з жовтня. Ну ж, мамкіни переможці, розповідайте, які ви населені пункти взяли. Але ні, тиша. Клуб мрійників розмірковує то про часів Яр, то про Вугледар. Очень скоро Авдіївка, наприклад, піде, да. А далі піде інші направлення. Часов Яр зараз готують, що піде. Опять же, розмови пішли о тому, що зимою, скоріше всього, Куп'янськ може впасти. Тобто у них, якщо ми подивимося ширину захвату, а там вже Мар'їнка залишилась, буквально чуть-чуть, а там Угледар, а там і далі, і далі, і далі. Ганебник Шойгу в цей час зачитує жалюгідні тексти про найкращу армію в світі. На сьогодні російська армія є найпідготовленою і боєздатною в світі, имеющий передовое вооружение, проверенное в бойових условиях. І так і хочеться уточнити, так а що ж ти з найкращою армією у світі не переміг досі? Заявлені Путіним цілі спецоперації. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Її ціль – защита людей, які на протязі 8 років підвергаються іздевательствам, геноциду зі сторони київського режиму. І для цього ми будемо стремитися к демілітаризації і денацифікації України. Виконується, хіба що у зворотньому напрямку. Незабаром F-16 вже полетять, а вони все демілітаризацію проводять. Допроводились до того, що раніше за 2 місяці наступу у росіян і під Сєвєродонецьком, і під Бахмутом хоч якісь успіхи були. А зараз все настільки тухло, що доводиться трансвеститову з відмазками у бій кидати. Давай вже, Вітязіва, весели публіку. Одні предсказують, що ще немножко, да, і ми побіжимо. Куди ми побіжимо? До Львова? Зачем? Надо дуже, знаєте, кажеться, медленно і елегантно продвигатися, і поспішність нужна тільки при ловлі блох. Всім зрозуміло, повільний, але елегантний, виявляється, в убогих наступ. Чули б вони все це у перші дні Великої війни. Причому визначальне слово тут, вочевидь, повільне, тому що в окупантів елегантно виходить хіба що в снігу по частинах валяться. І від подібних кадрів у путінських пропагандістовники «Слобомбить» ви б бачили, друзі, скільки вересків було через озвучену стратегію українських сил оборони на зиму. Бабці шепочуть, що московські проктологи тільки в Останкіно собі одразу парочку золотих клієнтів знайшли. Було вже вчора сказано, що нова тактика України – це не відвоювання, да, каких-то там територій, а вбивати русських. Тобто так і написано – убивать трижды. І це, собственно говоря, наверное, многое объясняет. Новая главная цель – убить как можно больше русских. Видите, новая главная цель – убить как можно больше русских. Не надо уже придумывать какие-то инновационные подходы, объяснения. Лучше вернуться к чисто немецкой проверенной классике. Пока оно живо, пока оно шевелится, вот эта гадина, она будет пытаться укусить. Цікаво, а на що вони взагалі сподівались? На зустріч квітами? На хліб та сіль через 2 роки Великої війни? Чи вони всерйоз думали, що їм хтось пробачить стертий в пилюку Маріуполь? Бахмут? Авдіївку? Мар'їнку? Чи забудуть Бучу? Хоча тут нам усім просто обов'язково послухати оцей бенефіс путінських чортів. ВСУ продолжают бить по Донецку, окрестностям. Все выходные город находился под обстрелами. Украинские военные выпустили более сотни снарядов по мирным районам. Донецьк обстрілюють, да? І з мирними громадянами Україна воює. Когда Запад поставлял эту технику, они понимали, что будет именно так использоваться эта гаубица? Я думаю, они понимали и то, что она будет использоваться в условиях боевых действий на фронте и для как раз-таки тех террористических актов, которым Украина уже 9-10 год применяет по мирным гражданам Донецка. І повертається ж язик, при тому, що саме через Донецьк кабел півтонни вагою на Авдіївку летять і на житлові будинки там падають. І хоч би один пропагандист перейнявся долею мирних жителів. Але ні, всі мовчать, всім пофігу. Зате скиглить про Донецьк, біжать, обганяючи один одного. В
складывается ощущение, что перед Новым годом они как-то озверели, что ли, и все больше и больше обстрелов, причем не по нашим военным позициям, не по нашим ребятам, а именно по Донецку, по гражданским. І це при тому, що якщо куди і б'є українська армія, то це по військових об'єктах. Наприклад, усі останні тижні реально прилітало. Але не по хатах людей, як у декого, а по тим же нафтобазам, спальним для танків. Сильний пожар в Донецьку. Враг наніс удар по нафтобазі. Прям неймовірний, жахливий фашизм, особливо з погляду тих, хто цілі міста в пилюку знищив. І особисто нам дуже хочеться вірити, що за такий цинізм пропагандісти будуть відповідати. А що це буде? Лавка в суді чи дерев'яний макінтош – загалом не надто й важливо. Головне, щоб нагорода, нехай через роки, знайшла таки своїх героїв.